Привіт! Знайти підходяще житло в Німеччині не так вже й просто. Це стосується як німців, так і мігрантів, але біженцям, мабуть, найважче. У цьому відео ти знайдеш поради, особливо корисні для біженців. Залишайся. Коли можуть біженці орендувати квартиру? Перш ніж орендувати квартиру, тобі потрібно знати умови, за яких ти можеш орендувати квартиру. Це може дуже сильно відрізнятися і залежить від країни, з якої ти походиш, від процедури перебігу надання притулку, від параграфу, за яким ти тут знаходишся, також від законодавства федеральної землі, в якій ти перебуваєш. За біженців, які ще не мають власного доходу, орендну плату та завдаток переймає центр зайнятості. Законодавство саме вирішує, наскільки великою та дорогою має бути квартира. Тому перед тим, як розпочати пошук, дізнайся про це у свого центру зайнятості. Де можна знайти квартиру в Німеччині? Існують різні форми пошуку квартири. Найрозпоширеніший – це, звичайно, пошук квартири в інтернеті. Існує безліч різних інтернет-платформ, в яких можна шукати житло. Але найрозповсюдженішими є ImmoScout24.de та ImmoWelt.de. Насамперед важливо ввести місто або регіон. Існують також інші критерії, які полегшують вам пошук, наприклад, кількість кімнат або площа квартири. Не варто також забувати про Kleinanzeige. Там знаходиться дуже багато інших квартир від приватних осіб. Розміщення оголошення про пошук квартири. Це дуже гарна ідея – розмістити оголошення про пошук квартири. Таким чином, орендодавець буде знати, що ти шукаєш і скільки ти можеш за це заплатити. Щоб полегшити пошук квартири, вказуй якомога точніші дані. Найм агента з нерухомості. Не маєш часу або не хочеш займатися пошуком квартири? Тоді агент з нерухомості – це саме те, що тобі потрібно. Але май на увазі, агенти нерухомості в Німеччині дуже дорогі. Інші канали. Спробуй скористатися мережею своїх друзів та знайомих. Ти можеш розмістити своє оголошення про пошук квартири також в соціальній мережі, такі як WhatsApp, група в Telegram, Facebook та інші. Таким чином, про твої наміри дізнається ще більше людей. Хто може найкраще підтримати тебе у пошуку квартири? Із замовного бар'єру або великої кількості бюрократії дуже добре, якщо знайдеться хтось, хто зможе підтримати тебе у пошуку квартири. Дуже часто це роблять міста або муніципалітети за допомогою організацій, які допомагають біженцям в пошуку квартири. Зазвичай такі місця знаходяться в якихось державних установах, іноді це благодійні організації або ініціативи. Перегляд квартири. Як потрапити на перегляд квартири і що при цьому важливе? Коли ти знайшов свою омріяну квартиру або просто квартиру, яка тобі підходить, тобі потрібно написати електронного листа, тобто емейл орендодавцю. В цьому емейлі ти повинен з ним домовитися про зустріч, щоб поглянути квартиру. Зазвичай орендодавець може запросити в тебе такі документи, як довідка від ШУФа або довідка про твої власні доходи. Якщо в тебе немає ніяких доходів, і ти отримуєш допомогу від центру зайнятості, тоді тобі потрібно буде принести підтвердження про виплати з центру зайнятості. Шахраї. Злочинці дуже часто користуються складною ситуацією людей, які шукають житло. Це стосується всіх людей, а особливо біженців. Як це все відбувається? В інтернеті існує безліч оголошень, фальшивих оголошень про квартири. Заздалегідь орендодавець знаходиться за кордоном, він може переписуватися по емейл, це можуть бути телефонні дзвінки також. Він просить вас заплатити завдаток, і потім вам вийшли ключі для перегляду квартири. Тому ніколи не платіть заздалегідь. Підписуйте договор оренди лише після того, як ви побачите квартиру. Зазвичай кауціон або завдаток вносять також з першою орендною платою.